Lebo Ježiš premieňa všetko. Тому що Він перетворює все. Keď stretneš І Ježiša, коли ти зустрічаєш Ісуса, tak to nebude také isté. не можуть речі лишитися так, як були. On to premení. Тому що Він то змінює. A možno dnes niekto tu je А може сьогодні хтось тут є, a potrebuje túto nádej počuť. а може йому потрібно сьогодні чути про цю надію. Že Boh môže jednať s niekým, kto je strašne ďaleko. Бог може діяти в людини, яка знаходиться зараз дуже далеко. Že Boh môže jednať s niekým, kto my netušíme, kde sa nachádza. Бог може працювати з людьми, про яких ми зараз ще навіть не знаємо, де вони є. Сьогодні маємо таку честь вітати в нашій церкві служителів із Словаччини. Це пастор Матуш, його дружина Лівія. І також з ними є брат Самуїл, так, з їхньої церкви. Ось ця прекрасна команда сьогодні в нас. Ми дякуємо Роберту, нашому місіонеру зі Словаччини, який є таким прекрасним контактом. Знаєте, він відкриває для нас Словаччину, церкву в Словаччині. Ми недавно знайомі вже з пастором Матушем. Ми взагалі перед тим, як я його навіть зустрів вперше особисто, ми зустрілись в Будапешті на пасторській зустрічі. Але ще до того я чув прекрасне свідчення про їхню церкву, про те, як Бог дав їм відвагу будувати нове приміщення. Я не просто там, знаєте, чув, я буквально дивився, може пастор не знає це, пастор Матуш, я дивився цілий фільм про це. Ваше свідчення надихає дуже. Вони мають цілий фільм на Ютубі, як Бог вів їх в цьому процесі. Якщо коротко, в них була невеличка будівля, яка слугувала для їхньої церкви, вміщала в їхню церкву. Їм все, що їм бракувало, це трошки паркінгу. І вони сказали, нам треба хоча б 2 метри ще додати паркінгу так вздовж нашої території. І вони почали говорити переговори з сусідньою ділянкою. І все це закінчилось тим, що вони викупили всю цю ділянку, хоча це було дуже великі кошти, і Бог дав чудо їм це придбати. І потім побудувати зовсім нову будівлю. І тепер вони будуть просто в процесі реконструкції старих приміщень. Отже, це свідчення надзвичайно цікаве, як Бог вів їх в цьому процесі. Я вірю, що це нас надихає. Знаєте, просто скажу також, що ми продовжуємо молитись. І Біблія говорить, що стукайте і вам відчинять, шукайте і ви знайдете, просіть і ви отримаєте. І знаєте, і цей процес, це не означає, що ти один раз стукаєш і тобі відкривають. Це означає, ти продовжуєш. І я чув багато таких свідчень. Навіть власне, пастор Матуш приїхав говорити з пасторами, і ми мали пасторську зустріч для служителів нашої церкви. В п'ятницю він ділився цим свідченням також. І, знаєте, один з пасторів приїхав, він сказав, як тільки побачив це оголошення, я зрозумів, це для нас, я приїхав. І він розповів своє свідчення. Він сказав, ми в нашому місті довгий час хотіли зняти інше приміщення в оренду, але ми не могли його знайти. Тобто нам не дозволяли. Коли ми вперше туди прийшли, нам сказали, це неможливо. І він каже, я продовжував приходити туди, говорити, запитувати. І тепер ми зняли весь другий поверх. Тобто це було неможливо. Це в центрі міста, на піднесеному місті. Це 700 квадратних метрів будівель, тобто з великим залом і з різними приміщеннями. І він каже, ми це орендуємо. Це ніхто не міг повірити. Нам говорили, це неможливо. Там були навіть 2 офіси, якісь інші організації організовували. Ми сказали, ні, нам треба весь поверх. І вони ради нас навіть цих людей перемістили на якісь інші приміщення. Каже, тепер ми в центрі міста, на вершині, видно всю площу на різні сторони. І каже, для нас це теж питання віри, тому що рухатися в велику оренду, великі приміщення. І він каже, я хотів почути це свідчення, це нас надихає. І нас це також надихає. Нас надихає їх приклад, їх служіння, тому хочу запросити, сьогодні нам служить пастор Матуш Мозес. Будь ласка, дякуємо, Роберт, за переклад і за служіння. Ďakujem, Robo, za preklad. Дякую за переклад. A asi aj vy budete ďakovať. А може ви теж будете вдячні, що є переклад сьогодні. Som veľmi rád, že môžem tu byť. Я дуже радий, що я тут. A naozaj krásne mesto je Це Lvov. прекрасне місто Львів. Ale najkrajší sú ľudia v tom Але meste. найкраще в цьому місті все одно це люди. A najkrajší ľudia sú tu, musia ich skrývať po tme. А самі кращі люди це є тут, яких я майже не бачу в цьому приміщенні. Ste úžasní. Ви чудові. Rozumiete, ste úžasní. Розумієте, ви чудові. To je ten, prečo je tu Robo. Це є те, чому важливий переклад. Ja vás naozaj mám rád Я люблю вас a ste úžasní. і ви чудові.
Ale pravda je taká, že ste skvelí. Але я тепер використаю інше слово також чудовий. Počul som, že máme také jazykové hračky. Я чув різні історії про наші мови, коли вони Tiež sme sa стикаються. veľa nasmiali, keď sme tu boli. І ми також деяких ваших слів сміялися. Lebo proste Boh je úžasný. Тому що ми говоримо, коли поклоняємось, ми співаємо Бог є ужасний. On povedal, že popletie jazyky. А він сказав, що він змішає мови. A urobil to. А він це і зробив. Ale milujeme Ukrajinu. А ми любимо Україну. Milujeme ľudí z Ukrajiny. Любимо людей з України. Veľmi veľa vzácnych ľudí na Slovensku je teraz z Маємо Ukrajiny. дуже багато добрих людей з України в нас, в Словаччині. Ďakujeme vám. І дякуємо вам. Tak. Dnes chcem hovoriť o tom, že Ježiš premenil všetko. Сьогодні хочу говорити на тему, що Ісус змінює усе. Ježiš premenil môj život. Ісус змінив моє життя. Ja tu preto môžem stať. Завдяки тому я тут сьогодні є. Ja som bol niekto úplne iný. Я був зовсім інша людина. Bol som z rodiny, kde som nemal vôbec, sme boli chudobná rodina. Я народився в бідній сім'ї. Narodil som sa v rodine, kde boli rozvedení rodičia, rozdelená domácnosť. Я народився в сім'ї, де вже були розлучені батьки. Ale Boh ma premenil. Але Бог перетворив мене. Ježiš premenil môj život. Ісус змінив моє життя. Ježiš premenil môj kurz. Ісус змінив вектор мого життя. A ja som tu dnes І сьогодні я тут. a hovorím o tom, І видаю свідчення про це. že Ježiš premenil všetko. Що Ісус змінив усе. Ježiš premenil históriu. Ісус змінив історію. Keď prišiel, Коли він прийшов, ľudia si to všimli. люди помічали це, Začali počítať nový letopočet. а почали рахувати роки з нуля. Ježiš premenil všetko. Ісус змінив усе. V mojom živote, В моєму v житті, histórii, історію, Ježiš premenil všetko aj v tomto národe. Ісус може змінити усе і в цьому народі. Ježiš premieňa vzťahy. Ісус змінює стосунки. A o tom chcem dnes hovoriť, ako Ježiš premieňa vzťahy v rodine. І я хочу про це сьогодні говорити, як Ісус змінює стосунки в сім'ях. Ako Ježiš premieňa životy, ktoré mali jeden kurz Як Ісус, життя, які рухалися одним напрямком, a on ich otočil 180 і Він stupňov. їх повертає 180 градусів в зовсім інший напрямок. Je nádherné, ako Ježiš premieňa І це všetko. чудово дивитись на те, як Ісус усе змінює. OK, chcem kázať z listu Filomenovi. Я хочу з вами сьогодні відкрити послання до Філимони. Keď nie ste dlho v cirkvi, Якщо ви не довгий час в церкві, tak niekedy, keď máte svoju Bibliu, якщо у вас є Біблія, tak ani neviete, že ten list tam je. може ви ще навіть не помітили, що там є таке послання. Je to taký kratučký list. Тому що це дуже коротке послання. Ani nemá kapitoly. В нього навіть розділів немає. Je tam jedna kapitola, Це тільки один розділ. 25 veršov. 25 віршів. Hej, listuješ v Biblii, Коли ти гортаєш Біблію, zlepia sa ti dve strany, і якщо приклеються дві сторінки, ani si nevšimneš. навіть не помічаєш, що він там є. Ale to nádherný príbeh, ktorý tam je v Але tom там liste. є прекрасна історія в цьому посланні. Je tam niečo vzácne, Там щось цінне, čo si môžeme všimnúť dnes. що ми можемо сьогодні помічати. My sme mali u nás v zbore celú sériu z listu В Filemonovi. нашій церкві в Словаччині була ціла серія проповідей з цього послання. Ani som ju nedokončil. Я навіть не встиг її Ešte завершити. sa k tomu chcem niekedy vrátiť. Я хочу ще повернутися знову до цього місця. Ale dnes mám tu iba chvíľu. Але сьогодні в нас не буде серія. Ale verím, že Boh je mocný Все použiť ж si таки aj я tú вірю, chvíľu. що Бог сильний сьогодні. Tak budeme sa modliť, Помолимось, aby Ježiš premenil naše щоб životy. Ісус змінив наше життя. Pane, ďakujeme ti za to, že ty si tu prítomný. Господь, ми дякуємо тобі, що ти є на цьому місці. Že ty miluješ svoju cirkev. Ти любиш свою церкву, Že si nám dal svojho Svätého Ducha. що ти дав нам свого Духа Святого. Že si nám dal tvoje slovo, Ти дав нам своє слово, ktorým premieňa všetko. через яке ти змінюєш усе. Pane, prosíme, premeň naše životy Господь, ми dnešný deň. просимо, змінюй наше життя сьогодні. Premeň naše srdcia dnešný deň. Перетвори наше серце. Premeň, prosím, naše myslenie dnešný deň. Змінюй наше мислення. Pane, ty prenikni nás svojim slovom. Господь, хай Твоє Слово увійде до нас. Prejdi do toho rozdelenia ducha i duše Хай воно торкається душі і духа a obnovuj nás. і віднови нас, Obživuj nás нагодуй нас a premieňaj nás. і змінюй нас. Amen. Амінь.
Môžete si otvoriť teda list Filemonovi a budeme čítať prvých 7 veršov. Ми починаємо з перших 7 віршів з послання до Філимона. Павло, в'язень Ісуса Христа та брат Тимофій, улюбленому Філимонові, нашому помічникові, і улюблені сестри Апфії і Архипові, нашому сподвижникові і твоїй домашній церкві. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую моєму Богові, пам'ятаючи про тебе в моїх молитвах, почувши про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас, Ісусі Христі. Через твою любов я маю велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв серця святих. Takže tu v tomto liste Отже, це послання. existuje taký príbeh, ktorý je tam na pozadí. На фоні відбувається одна історія. Potrebujeme porozumieť, čo sa tam vlastne stalo. І нам перше треба зрозуміти, що там сталося. Tak je tu Pavol, apoštol, ktorý píše tento list. Є апостол Павло, який пише це послання. Toho poznáme celkom dobre. Ми, як християни, його дуже добре знаємо. Je to muž, ktorého život bol premenený. Це людина, якого життя змінилося. Dokonca jeho meno sa zmenilo. Навіть його ім'я було змінено. On sa volal predtým Saul. Він був Саул. Saul, ktorý mal jednu misiu. В нього була тільки одна місія. A tá misia bola zastaviť cirkev Ježiša Це Krista. була місія зупинити церкву Ісуса Христа. Zrušiť to všetko, čo Ježiš priniesol. Знищити все, що Ісус приніс. On nepoznal Ježiša Krista, Він не пізнав Ісуса Христа, ale videl v ňom ohrozenie. але він бачив, дивився на християнство як на загрозу. On bol zvyknutý na jednu vec. Він звик до одної речі. Na jedno náboženstvo, Він звик тільки до однієї ktoré релігії. všetko pre ňo znamenalo. І це для нього було все. A on proste nechcel zmenu. І він не хотів зміну. Ale Ježiš premenil všetko. Але Ісус перетворює все. A zhodil ho z koňa. І він впав з коня. Zastavil ho na jeho ceste. Ісус зупинив його на його шляху A premenil jeho život. і перетворив його життя. Keby prišiel dnes tu Saul, Якби сьогодні до нас прийшов Саул, tak by nás tu pozatýkal a zobral do basy. він би нас всіх арештував і посадив в тюрму. Ale keby tu prišiel ten nový človek, Pavol, Але якби прийшла та нова людина, Павло, tak by ste mali parádne bohoslúžby. були б прекрасне служіння в нас. Bolo by to neuveriteľne dobré Це би було bohoslúžby. неймовірно добре служіння. Duch Svätý by tu vanul Дух Святий рухав би a používal by si toho і він би človeka. використав дуже сильно цю людину. Chceli by sme, aby tu kázal. Ми би хотіли, щоб Павло в нас казав, Ale проповідував. poslal tento list. Але Павло написав це послання. Premenený Pavol napísal tento Павло, list. який був перетворений, написав це Ježiš послання. premenil jeho život. Тому що Ісус перетворив його життя. Z toho, ktorý nenávidel cirkev, З людини, яка ненавидила церкву, na človeka, ktorý buduje cirkev. в людину, яка будувала церкву, Ktorý rozšíri cirkev. яка збільшила церкву, Ktorý priniesol evanjelium do posledných končín zeme. який приніс Євангеліє аж до краю землі. On tento list píše z Ríma, Той Павло пише це послання з Риму, z centra sveta. з центру світа. Sedí vo väzení Він сидить тоді в тюрмі. a hovorí, ja som väzeň Ježiša Krista. Він каже, я є в'язень Ісуса Ja Христа, už patrím jemu. я належу йому, Ja som jeho. я його. Mne nevadí, že mám puta. Мені байдуже, що в мене є кайдани. Ja nie som väzeň Rímskej ríše. Я не в'язень Римської Ja імперії. som väzeň Ježiša Я Krista. в'язень Ісуса Христа. On ma zajal. Він полонив мене. A odvtedy som úplne nový. І з того моменту я став новою Som людиною. premenený. Я змінився. Ako Ježiš zajal tvoj život? Як Ісус полонив твоє життя? Ako Ježiš premenil tvoj život? Як Він змінив твоє життя? Ako Ježiš zobral tvoj život? Як Він взяв твоє життя? A z čoho ťa vytrhol? Від чого Він визволив тебе? Na akej ceste si bol На якому шляху ти тоді був? a na akú cestu ťa stavia? І на який шлях Він тебе запросив? Lebo Ježiš premieňa všetko. Тому що Він перетворює все. Keď stretneš І Ježiša, коли ти зустрічаєш Ісуса, tak to nebude také isté. не може речі лишитися так, як були. On to premení. Тому що Він то змінює. On to premení. Він це перетворює. Aj mňa premenil. Так само Він змінив мене.
Tak poďme sa pozrieť, čo vlastne tento Pavol píše, do akej situácie. Тоді в яку ситуацію Павло пише це послання? Pavol píše Filemonovi. Він адресат це Філімон. Filemon je človek, ktorý je pastor nejakého zboru Філімон це пастор церкви v meste Kolosy. в місті Колоси. Do toho mesta napísal Pavol aj list Kološanom. Це то саме місто, де Павло написав послання до колосян. Tento pastor je človek, ktorý uveril v Pána Ježiša, bol bohatý človek. Цей пастор, який повірив в Ісуса Христа, він був багата людина. Mal veľký dom, В нього великий дім, mal veľa peňazí в нього було багато грошей a mal mnoho ľudí. і багато людей, Mal mnoho otrokov. багато рабів. Viete, otroctvo vtedy bolo niečo iné, ako dnes to nepoznáme. Знаєте, рабство, яке колись було, це є щось невідоме для нас зараз. Vtedy to bola úplne normálna Це vec. була тоді зовсім нормальна річ. Tak ako ty vlastníš auto, Так як в тебе є машина, alebo máš kosačku doma, або в тебе є косачка, щоб kosačka, траву. Косак. tak oni vlastnili ľudí. Так само в них була власність люди. A tí ľudia skvalitňovali ich život. А ті люди робили їхнє життя кращим. Otroci boli rôzni. Раби були різними. Boli otroci, ktorí mali veľmi ťažký život a Boli- patrili medzi posledných. А були раби, в яких було дуже важке життя, вони були самі останні. Robili v baniach, Вони працювали в шахтах, robili ťažkú robotu. працювали дуже важко. Ich život bol možno krátky. Їхнє життя було коротким. Ich práva boli veľmi biedne. В них прав загалом не було. Niekto sa o nich veľmi nestaral. Ніхто не піклувався про них. Boli otroci, ktorí pracovali niekde v poľnohospodárstve. Потім були раби, які були частина сільськогосподарської Tí системи. boli na tom o niečo lepšie. В них трошки краще виходило. Ale najlepšie na tom bola tá skupina, ktorá pracovala v dome. Але найлегше було групі, яка працювала в когось вдома. Otroci, ktorí žili v dome pána. Тобто раби, які проживали в домі господаря, Slúžili v tom dome. які служили в тому A домі. slúžili na rôzne veci. І служили різними речами. Často to boli inteligentní ľudia. Дуже часто це були люди з високим інтелектом. Páni sa snažili zabezpečiť pre takých vzdelanie, Господарі намагалися забезпечити для них освіту, pretože z toho mohli profitovať. але для своєї користі, щоб потім це використати. A tam niekde vidíme, že bol Onezim. А тут тут потім ми бачимо людину, яка називається Онисим. Bol to vzácny otrok. Це був дуже цінний раб. A tento človek ale ušiel od svojho pána. Але цей раб втік від свого господаря. Ušiel od pastora Filemona. Він втік від цього пастора Філимона. My tomu nerozumieme, ako môže mať pastor otrokov. Ми зовсім не розуміємо, як це може бути пастор Aspoň my має na рабів. Slovensku, neviem ako na В Ukrajine. Словаччині ця концепція ми не розуміємо. Не знаю, як в Україні. Nemáš. Теж. OK. Пастора теж немає. Так. Ja myslím, že u nás máme paru. Ми би, може, пару знайшли в Nie, нас. je to zvláštne. Це просто дивно. Ale tak to bolo tam. Але так воно тоді було. A Pavol to nechcel zmeniť. Павло не старався змінювати цю систему. On в neprišiel суспільстві. robiť revolúciu. Він не був той, який був покликаний робити революцію. On в цьому. priniesol evanjelium. Він приніс Євангелію. Evanjelium, ktoré hovorí pravdu. Євангеліє, яке звіщає істину. Ježiš premenil život Filemona Ісус змінив життя Філимона, a zmenil život aj tohto Onezima. а пізніше також змінив життя Онисима. Ale ešte predtým, ako sa stretol Onezimus s Ježišom, Але ще до того, як Онисим, той раб, зустрів Ісуса, ušiel od tohto svojho pána, він втік від свого господаря. okradol ho Він навіть вкрав в нього гроші, a neviem, ako sa to stalo, ale ocitol sa na druhom konci але sveta. зовсім не зрозуміло, як це сталося, але він опинився на іншому кінці світу, Boh proste robí zvláštne veci тому niekedy. що Бог іноді діє дуже по-різному. Akože tie vzdialenosti vtedy boli oveľa väčšie ako dnes. Відстань тоді рахувалася зовсім по-іншому, як сьогодні. Tá cesta bola o mnoho dlhšia. Це була дуже довга подорож, Dostať sa z mesta Kolosy do Ríma щоб просто прийти з міст, подорожувати з міста Колоси до Риму. Proste skúsil som to urobiť v Google Maps. Я це пробував робити в Google Maps. Dal som si tam, že Kolosy, Я там Rím написав Колоси, потім Рим. a ukázalo mi to
30 dní cesty. А мені це показало 300 hodín cesty. 300 годин Keď ideš подорожі, пешо. якщо пішки. Hej? Ale tam už počítali s tým, že tam sú nejaké trajekty. Але там же все одно вже зараз краща обстановка, як колись. Proste neuveriteľná vzdialenosť na tú То dobu. неймовірна відстань в цей період. A tento človek sa zrazu ocitol v Ríme, А цей Онісим, Де людина, Павол? опинилася в Римі, де був і Павло. veľmi zvláštna situácia. Цікава ситуація трапилася. Myslím, že nehľadal tam Pavla, Тому що, напевно, він не шукав Павла там. ale jednoducho Boh ho tam nejako dostal. Але просто Бог якимось чином його туди привів. A Pavol hovorí, že ja som ho splodil ako Павло môjho syna. говорив, що я духовного. його якби народив духовно. Духовно народив як свого сина. On sa narodil v mojich putách. Він народився, коли в мене були кайдані. To znamená, že tam uveril tento Тобто človek. це означає, що він повірив там, в тюрмі. Zaujímavé. Цікаво. Neviem, prečo o tom teraz rozprávam. Не знаю, чому я про це зараз кажу. Ale je to sila, ako Boh Але vie це просто щось надзвичайне, як Бог це вміє робити. to, čo sa stratilo, Те, що було загублено, nájsť. він це знаходить. Ako vie niekoho, kto uteka preč, Хтось, хто просто кудись втікає, Бог вміє. ako ho vie nájsť Бог його вміє знайти a zasiahnuť ho tam, kde sa і nachádza. торкнутися його там, де він є. A možno dnes niekto tu je А може сьогодні хтось тут є, a potrebuje túto nádej počuť. а може йому потрібно сьогодні чути про цю надію. Že Boh môže jednať s niekým, kto je strašne ďaleko. Бог може діяти в людини, яка знаходиться зараз дуже далеко. Že Boh môže jednať s niekým, kto my netušíme, kde sa nachádza. Бог може працювати з людьми, про яких ми зараз ще навіть не знаємо, де вони є. Toto urobil v tom príbehu. Це те, що він робив в цій історії. A teraz Pavol posiela tohto človeka, ktorý uveril, А ця людина, Онисим, який повірив, Павло його посилає. ktorý uteka preč, Людину, яка втікала від свого господаря. hovorí mu, chod späť, Він каже йому, повернись. príď k svojmu pánovi, Повернись до свого господаря. ospravedlň sa, Вибачся. naprav to, čo si urobil. Виправи те, що ти зробив. Toto je zvláštny príbeh pre nás. Це дуже цікава історія для нас. Ale Ježiš premenil všetko. Тому що Ісус перетворив усе. To, čo vidíme v tomto liste, sú ľudské životy. Те, що ми бачимо в цьому посланні, це людське життя. Lebo Boh chce hovoriť do ľudských životov. Тому що Бог є той, який хоче промовляти в людське життя. Boh chce premieňať ľudské Він životy. хоче змінювати людське життя. Boh chce premieňať vzťahy medzi ľuďmi. Він хоче змінювати стосунки між A людьми. on to robí v mojom živote, v tvojom І živote. він це робить в моєму житті і в твоєму житті. Pavol na začiatku píše, zdraví svojho priateľa Filemona. На початку послання Павло вітає свого брата Філімона, Ale hneď v zápäti potom oslovuje sestru Afiu. але відразу після того він звертається також до сестри Апфії. Ja neviem, ako u vás, Не знаю, як у вас, ale častokrát zabudáme na ženy. але іноді У нас. суспільство пропускає жінок у нас. Niektorí ľudia si myslia, že ženy proste v cirkvi môžu pracovať s deťmi, Деякі люди просто думають, жінки в церкві можуть тільки займатися дітьми, ale Pavol zdraví sestru Afiu. але Павло звертається до сестри Апфії і A вітає hovorí, її. všíma si ju, Він помічає її, spomína na ňu. він згадує про неї. A často, keď čítame Pavlové listy, tak on vidí ženy v službe. І дуже часто, коли ми читаємо послання від апостола Павла, він завжди звертає увагу на жінки, які в служінні. On vidí ženy nielen v službe ženám, Він бачить жінок, як не служать тільки іншим жінкам, ale vidí ich v službe celého zboru. але він бачить, як вони служать усієї церкви. Je tam veľa momentov, Дуже багато таких моментів. keď sme úprimní, Якщо ми щирими, keď to čítame, якщо ми щиро читаємо його послання, keď čítame jeho pozdravy do zborov. коли бачимо, як він посилає привітання до церков, On vidí ženy v službe. він дивиться на жінки, як на жінки в A on служінні. si ich ctí. І він дає їм пошану. Chceme si aj my uctiť ženy. Я також хочу сьогодні віддати пошану жінкам.
Lebo oni sú vzácne sestry. Тому що вони є цінними сестрами. Oni sú naše spoludedičky. Вони є ті, які також спадкоємують Боже царство. A ja radšej som spoludedič, І я також співспадкоємець. Мені краще бути співспадкоємцем, ako by som mal byť len polovičný dedič. як бути тільки наполовину спадкоємець. Rozumiete? Розумієте? Proste naše sestry niečo dedia Тому що сестри теж отримують. a my potrebujeme byť І spoludediči. нам потрібно бути My ich співспадкоємець, potrebujeme vedľa nás. щоб були біля нас. A som vďačný Bohu za to, že vidím slúžiť ženy aj І v я tomto дуже zbore. вдячний за те, що бачу служити жінок і в цій церкві. Ste požehnaný zbor. Ви благословена церква. A ďalšia vec, čo vidíme tam v tom pozdrave, on zdraví Що потім ще бачимо далі в цьому spolubojovníka посланні? Archipa. Потім він звертається до Архіпа, якого називає як людину, яка з ними разом бореться. Je to spolubojovník. Він бореться разом. On stojí po boku. Він є просто поруч. A zrejme je to mladý muž. Скоріш за все, це молода людина. Väčšina vykladačov písma vidí Archipa ako syna Filemona. Більшість тлумачителів Біблії каже, що скоріш за все Архіпос – це син Філімона. Ako tú prichádzajúcu generáciu. І це є просто наступне покоління. My potrebujeme vidieť spolubojovníkov Archipov. Нам треба і сьогодні таких Архіпов, Dnes, keď sme які prišli tu борються з ráno, нами. keď sme sem ráno prišli, Коли tak tu ми bolo na Зранку прийшли modlitbách, сьогодні на молитву перед служінням. boli tu mladí ľudia. Тут було багато молодих людей, Boli tu mladí ľudia, ktorí milujú Pána які Ježiša, люблять Ісуса, ktorých premenil Ježiš. яких Ісус змінив. To je vzácne, čo vidieť Це tu v tomto дуже zbore. цінно бачити в цій церкві. Mladých ľudí, Молоді ktorí люди. slúžia na pódiu. Які служать на сцені. Mladých ľudí, ktorí nesú zástavu. Молоді люди, які беруться за той прапор Божого царства. Oni nesú tú zástavu Božieho kráľovstva a oni sú naši spolubojovníci. Які є нашими співпрацівниками, які разом з нами тримають цей прапор. Ale oni bojujú s inými vecami, možno ako sme bojovali my. Може, вони борються в своєму житті зовсім іншими речами, як наше покоління. Možno, že inak rozmýšľajú nad vecami Може, ako вони my. дивляться по-іншому на різні речі. Ale oni sú naši. Але вони наші. Oni sú naši Це spolubojovníci. наші люди, які борються з нами. Aj keď Ježiš premieňa cirkev, А коли Ісус змінює церкву, potrebuje mladých ľudí. йому потрібні молоді люди. Lebo my starí, Тому що ми старі, my si pamätáme na tie najlepšie časy. ми пам'ятаємо тільки ті найкращі часи, A proste nevieme sa ich pustiť niekedy. і іноді нам важко покинути ці золоті часи. Kým neprídu mladí А тоді з'являються вже молоді a vyrušia nás. і починають нас Vyrušiť. ну, Nemáte- по-англійськи. A По-англійськи всяко було. Просто занепокоїти, можна сказати, Áno. через те, що вони інші. proste vyrušia nás. Prepáč. Čo? On je zo Slovenska. A ja som tiež. Archipos je pripravený do І Архіпос spolupráce. готовий співпрацювати. Pavol vidí túto mladú generáciu, І ktorá Павло povstáva. помічає молоде покоління, яке Je to піднімається. skvelý pocit, že keď čítajú tento list Це чудово, коли вони читають це послання, Filemonovi, послання Філимонове. že je tam napísané meno tohto mladého muža. Це послання до Філимона, але там також написано ім'я цього молодої людини. Pavol si na ňo spomenul. Павло згадує про нього. My potrebujeme si spomínať na І mladých нам ľudí. треба згадувати теж Dávať im про молодих priestor. людей і дати їм простір. Nie je to ľahké byť kresťanom v mladej generácii. Нелегко бути християнином в молодому поколінні зараз. A my potrebujeme byť pre nich І povzbudením. ми повинні їх підбадьорувати, Pomôcť im pozdvihnúť tú zastavu. допомагати їм підніматися. Toto Pavol robí. Це те, що Павло робить. On vidí církev široko. Він дивиться на церкву дуже широко. Archipos, mladý muž, Архіпос, цей молодий хлопець, čelí protivenstvu. він зустрічається з різним тиском. Sú tam veci, ktoré sú úplne mimo Božie v jeho generácii. Він бачить в своєму поколенні багато речей, які дуже далекі від Бога.
Ale on drží zastavu. Але він тримає цей прапор. On drží zastavu Тримає прапор. a nesie І evanjelium. продовжує нести Євангеліє. Toto je nová generácia, ktorá povstáva. Це є нове покоління, яке А Павло піднімається. увидí. І Павло цього бачить. A my potrebujeme mladej generácii povedať. І ми повинні сказати молодому поколінню, Sme spolubojovníci. ми боремо з вами. Sme v tom spolu. Ми в цьому разом. Sme vedľa vás. Ми поруч вас. A sme vďační Bohu za vás. І ми дякуємо Богові за вас. Spolu bojujeme Ми разом боремося. a spolu víťazíme. І також разом перемагаємо. Lebo Boh je s nami. Тому що Бог з нами. Ďaká Bohu. Слава Богу. Je toho veľa, čo sa dá hovoriť z listu Filemonovi. Багато чого можна говорити про це послання до Філімона. My sme mali v zbore sériu. Я вже казав, в нас була серія про це. Ale teraz myslím, že je čas, aby sme povstali, Але тепер же є час, коли ми можемо піднятися, aby sme vnímali, čo Boh chce povedať nám. щоб ми могли відчувати, можемо піднятися, щоб ми відчували, що Бог хоче говорити до нас сьогодні. Pavol píše v 6. verši. В 6-му вірші написано: Kiež by sa tvoja účasť na spoločnej viere prejavila v tom, že spoznáš, čo všetko dobré môžeme urobiť pre Krista. аби спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас, в Ісусі Христі, або також переклад пізнанні всього доброго, що можемо зробити ради Христа. Čo môžeme spolu dobre urobiť pre Krista? Що разом добре ми можемо робити для Христа. Netušíme, aké dobré veci Boh pre nás Іноді pripravil. ми навіть не уявляємо, які чудові Aké речі Бог veľké veci приготував. Boh pre nás pripravil. Наскільки великі ці речі Бог для нас Pastor приготував. hovoril o vízii tohto zboru. Пастор нам говорив дещо про бачення цієї церкви. Ja verím, že toto sú veľké veci, ktoré môžeme spolu urobiť pre Krista. Я вірю, що це є дуже великі речі, які ми можемо разом зробити для Христа. Je tu vízia, aby tento zbor zasahoval okolie. Тут бачення, що ця церква хоче досягати людей навколо. Ježiš chce premeniť všetko v tomto zbore. Тому що Ісус хоче змінити усе в цій церкві. A Ježiš chce premeniť všetko v tomto meste. Ісус хоче змінити усе в цьому місті. Ježiš je mocný to urobiť. Він сильний це зробити. Ale povoláva vás. Але Він кличе до того нас. Povoláva teba. Він кличе тебе. Boh ťa povoláva, Бог тебе кличе. aby si pochopil, čo všetko, Щоб ти зрозумів, що усе. aby ti otvoril oči, aby si Щоб просто videl, Він відкрив ako тобі veľa очі, наскільки багато môžeme spolu ми urobiť pre можемо Ježiša разом Krista. зробити для Ісуса Христа. Sú nádherné veci pred týmto zborom. Чудові речі, які Бог дав для цієї церкви. A verím, že tá stavba, ktorá tu raz bude stať, І я вірю, що навіть ваш будівельний проєкт, будівля якраз буде стояти на цій території. bude požehnaním pre vás Це буде благословіння для вас, a bude požehnaním pre toto mesto. але також благословіння для цього міста. Ale Boh volá nás, Але Бог кличе нас, volá teba, кличе тебе, aby si pochopil, kde je tvoje miesto v щоб tomto ти celom. зрозумів, де є твоє місце в цьому процесі. V tomto celom procese, kde je tvoje miesto. Де знаходиться твоє місце. Keď my sme stavali, Коли ми будували церкву, mali ľudia rôzne názory. в людях були різні погляди на це. Ja som nebol si istý, či robíme dobre, Я сам не був впевнений, чи ми прийняли правильне či ma рішення. Boh nepresvedčil. Але я пережив те, коли Бог переконав мене, що так. Boh ma premenil. Бог перетворив мене. Ak si nie si istý tým, čo sa tu deje, Якщо ти не впевнений, що відбувається в церкві, ak si nie si istý tou víziou, якщо ти не впевнений в баченні цієї церкви, modli sa. молись, Chod za pastorom підійди до пастора a povedz mu, і скажи йому: pastor, пасторе, chcem spoznať, čo všetko dobre môžeme urobiť pre Krista. я хочу спізнати, що все добре ми можемо розробити ради Христа. Stojme spolu. Ми разом стоїмо. Sme v tom spolu. Ми в цьому разом. Sme Boží ľud. Ми Божий народ. Boh má plán. А Бог для нас має On плани. to naplní. І Він це і виконує. Pane, ďakujeme Ti Господь, ми дякуємо Тобі za to, že Ty si tak dobrý k nám. за те, що Ти настільки добрий до нас. Že Ty si tak milostivý naproti Що nám. Ти маєш настільки велику благодать до нас. Že Ty si tak plný všetkého dobrého. Що в Тебе є повність доброти.
Nie je v tebe žiadny nedostatok. В тебе немає недостатку. V tebe nie je nedostatok v žiadnej oblasti. В тобі немає недостатку в жодної сфери. Pane, Ty si pastier, ktorý pastieš Тому що nás. ти є пастух, який веде Ty si ten, нас. ktorý nás Ти є zabezpečuješ. той, який забезпечує нас. Ty si ten, ktorý premieňa všetko. Ти є той, який перетворює усе. Ty premieňaš vzťahy. Ти перетворюєш Ty стосунки, premieňaš pohľady. ти перетворюєш наш погляд. Pane, ja modlím sa, aby si pretvoril môj pohľad. І я, Господь, молю, щоб ти змінив мій погляд, Aby si zmenil moje щоб myslenie. ти змінив моє мислення, Aby si vložil Tvoju vieru do môjho щоб srdca. ти поклав твою віру в моє серце. Pane, aby si premenil ma, aby som bol, Pane, Tvojim Господь, змінюй nástrojom. мене, щоб я був твоїм інструментом. Je tu ešte jeden moment v tomto celom, čo sme čítali. Ще один момент в цьому посланні, про що ми вже читали. V 7. verši Pavol hovorí: 7 вірш, якому Павло говорить. Veľmi som sa zaradoval. Через твою любов я маю велику радість. Všimol som si, čo sa stalo. Я побачив, що сталося. Ty tak miluješ Ти Filemona. настільки, Filemon, ty tak miluješ. Філимон, в тебе настільки велика любов, V tebe je taká viera, така велика віра, že mnohí ľudia okolo teba sú osviežení. що через тебе багато людей навколо тебе відновлюються через тебе. Cez teba Boh môže osviežiť mnohých ľudí. Бог може через тебе відновлювати багато людей. Boh chce cez teba osviežiť Бог mnohých ľudí. через тебе хоче відновлювати людей. Je veľa ľudí, ktorí sú v tomto meste, Багато людей, які є в цьому місті, ktorí potrebujú Božie osvieženie. яким потрібне Боже відновлення. Nevidia, možno nemajú nádej. Може в них немає надії, не бачать нічого хорошого. Nemajú nič, na čo by sa tešili. Може в них немає речі, які би вже з нетерпінням очікували, немає нічого такого. Je veľa toho, čoho sa boja. Може в них багато страху, Oni potrebujú osvieženie. а їм потрібне відновлення. A ty máš vzťah s Bohom. А в тебе є стосунки з Богом. Ty máš prístup k Nemu. Ти маєш доступ до Нього. Ty môžeš byť osviežujúci pre Ти ľudí. можеш бути той, який відновлює інших. Ja to neviem urobiť. Я це не можу сам робити. Ja to nedokážem. Ja sám zo seba ja som pesimista. В моїй власні сили, природно, я більше песиміст. V mojej vlastnej sile ja sa chcem stiahnuť a robiť sám pre seba. Якби я використовував тільки свої сили, я би їх використовував тільки для себе. Chcem sedieť doma. Я хочу сидіти вдома. Ale Duch Boží, Але Божий Дух, Duch ich osviežuje. Він відновлює. Duch Boží má slovo. В нього є слово, On má osvieženie. відновлення. Príjmi toto osvieženie Приймай teraz. це відновлення зараз. Poďme prijať toto osvieženie. Давайте приймаємо це відновлення зараз. Buďme osviežení teraz. Хай Vystríme Господь svoje ruky відновлює. k Можемо nemu. простягнути свої руки до Бога. Zdvihni vysoko ruky a povedz, Pane, Високо до chcem, aby si Бога ma і скаже, osviežil. Господь, я хочу, щоб ти відновив мене. Zdvihni k nemu Освіжив ruky, ja мене. už nechcem byť Підніми йому до нього руки і Негативний скаже, я критик. вже не хочу бути постійно тільки негативним критиком. Ja chcem byť ten, ktorý je osviežený a Я osviežujúci. хочу бути той, в якого є відновлення і який передає відновлення. Pane, ja chcem prijať Tvoje osvieženie. Господь, я хочу це відновлення Teraz. від Тебе. Тепер. Teraz, Duchu Зараз, Svätý. Духу Святий. Teraz, Duchu Зараз, Svätý. Святий Дух. Teraz, Duchu Boží. Зараз, Teraz, Святий Duchu Дух. Boží, nech príde Зараз, Tvoje Дух potešenie, Божий. Хай Tvoje osvieženie, проходить Твоя Tvoje радість, povzbudenie, освіження, підбадьорення, Tvoj pokoj, Твій спокій, Tvoja milosť, і милість, Tvoja dobrota, Твоя Tvoja доброта, vernosť, вірність, Tvoja Твоя prítomnosť. присутність, Pane, Tvoja sila. і Твоя сила, Твоя Господь, моц. Твоя сила. Pane, nech Ty si ten, ktorý Господь, хай Ти є osviežuješ той, svoju який відновлює církev. свою церкву. Ty osviež svoje deti. Ти віднови свої Ty діти, občerství svoje deti. нагодуй Ty своїх дітей, občerství svoj ľud, Pane. віднови свій народ. Pane, nech sme občerstvujúci aj my. Господь, і ми також хочемо бути ті, які Pane, keď відновлюються. vojdeme do miestnosti v práci, Коли ми заходимо в офіс на роботі, aby sme prinesli osvieženie. ми хочемо принести Твоє відновлення. Pane, aby sme prinesli Tvoju Ми milosť. хочемо приносити Твою Aby благодать. sme mohli prísť s úsmevom, ktorý nám Ty dáš na Щоб ми tvár. могли приходити на роботу з посмішкою, яка є від Тебе. Pane, pozdvihni našu hlavu, Підніми нас, prosím. Господь. Pozdvihni naše myslenie. Підніми наше мислення. Vyslobod nás, Pane, z tejto Визволяй reality. нас з реальності, яку ми живемо. Pane, daj nám milosť, aby sme mohli pozerať na to, čo je u Щоб ми Teba. мали благодать дивитись на те, що є в Aby sme Тебе. vedeli, že to je naše.
Щоб ми розуміли, воно že my sme s наше. tebou, Ми є з тобою. že ty si nás І premenil. ти перетворив нас. Pane, premieňaj nás. Змінюй нас, Господь. Občerstvuj nás. Відновлюй нас. Obživuj nás. Оживи нас. Konaj svoje dielo v nás. І дій в нас. Pri Duchu Svätý. Прийди, Духу Святий. Sme núdzni po tebe. Ми голодні. Kire dei roka sale. Kire dei Kire dei Kire dei Kire dei Kire dei Priestonaj. Máme dobrý čas teraz, aby sme si slúžili navzájom. Це добрий час, що служити зараз один одному. Môžeš položiť ruku na niekoho vedľa Ти teba. можеш просто повернутись до когось біля тебе Povedať, mám ťa rád. і сказати, я люблю тебе, Môžeš помолити за povedať, нього. І можеш сказати, si pre mňa osviežením. через тебе може прийти відновлення. Môžeš povedať dobré slovo niekomu. Можеш сказати якесь добре слово до Duch когось. Svätý ti to teraz dáva. Дух Святий тобі дає конкретне слово. Duch Svätý ti to teraz dáva. Тепер Він тобі це дає. Povzbuď, Підбадьори, poteš. втішає. Využite tento čas. Використовуй цей час. Nemusí len niekto kázať tu. Це не діло не про те, що хтось тут Duch проповідує. pracuje v cirkvi. Дух Святий, Він працює в церкві. Môžeš prejsť aj cez miestnosť. Ти можеш навіть підійти до когось іншого, якщо хочеш, через скрізь зал. Žehnaj. Благослови. І я також хочу помолитися з вами разом. Господь Ісус, ми віримо, що Ти дієш серед нас. Ми віримо справді, що багато різних обставин в нашому житті можуть складатися найнезвичнішим, незрозумілішим чином для нас. Але ми віримо, що серед тих обставин Ти знаєш нас. І Ти маєш Твою волю. І ми потрібні Тобі, Боже, Ти кличеш нас. Дай нам, Господь, бути відкритими і чутливими, Господь. Як був відкритий і чутливий Павло, як був відкритий Филимон, як були відкриті Онисим і інші люди, які почули Твій голос в певний момент. І ці послання, які Ти дав, Господь, вони змогли прийняти їх. Навчи нас, Господь, бути людьми, які чують Твій голос, які відповідають на Твій поклик, Господь. Нехай в ім'я Ісуса Христа це благословляє і змінює наше життя. Ми потребуємо Тебе і славимо Тебе за це. Ти достойний хвали, Ти достойний слави. Алілуя. Алілуя. Господь, зроби кожного з нас людиною, яка чує Тебе, слідує за Твоїм голосом. Боже, ми віримо, що Ти говориш до нас. Ми віримо, Господь, що ми маємо цю здатність чути Тебе і слідувати за Тобою. В ім'я Ісуса ми молимось, прославляємо Тебе. Господь Ісус, ми також молимось за тих, хто зараз буде дивитись в трансляції за служіння. Нехай Твій Дух Святий торкнеться їх там, де вони є. Якими б не були обставини їхнього життя, Господь, як би не складалися обставини їхнього життя, дай їм чути Твій голос, бути відкритими до Твого поклику, слідувати за Тобою, Господь. І, Боже, ми потребуємо також, щоб Ти об'єднав нас, як церкву, у цьому покликанні, яке ми маємо в цей непростий час. В ім'я Ісуса, Господь. Я молю Тебе, говори до нас, підтверджуй, Господь, Твоє покликання різноманітними способами, щоб ми діяли напевне, Господь. Нехай Тобі буде слава за це. Ми величаємо Твоє ім'я. Боже, ми також зараз, як церква, благословляємо
церкву відкриті двері в місто, нове місто в Словаччині. Ми благословляємо пастора Матуша, його дружину Лівію. Ми благословляємо їх сім'ю, Господь. Ми віримо, Господи, Ти примножуєш все добре, що Ти почав в їхньому житті і служінні. Ми віримо, що ця церква буде зростати, і вона буде впливати в цьому місті, Господь. Ми віримо, Господь, що Ти відкриваєш багато дверей, Господь. Так само, як вони є відкритими дверями для багатьох людей. Для них, Боже, Ти відкриваєш багато дверей, Господь. І ми віримо, Господь, Ти даєш їм благовоління в тому місті. Господи, ми віримо, що багато людей прийдуть до віри, до спасіння і війдуть в їх покликання через цю церкву і служіння цього подружжя. В ім'я Ісуса ми благословляємо їх ім'ям Ісуса і дякуємо Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.